Менеджер. Ви дивитесь програму Prime Analytica. З вами я, її ведучий Дмитро Василець. Сьогодні зі мною у студії правозахисник Володимир Чемурись. Вітаю вас. Добрий вечір. Та народний депутат попередніх скликань Андрій Павловський. Вітаю. Вітаю вас і глядачів. Протягом цієї години поговоримо про таке. Якими будуть зарплати і пенсії наступного року? Рада ухвалила закон щодо отримувачів соцвиплат. Що чекає українців? 10 мільйонів за Гладковського. Рідні внесли заставу. Кабінет міністрів до початку листопада сподівається підготувати остаточну версію бюджету на 2020 рік. До того часу в уряді чекають направки та пропозиції депутатів по розподілу державних грошей. Про це прем'єр-міністр Олексій Гончарук напередодні розповів у традиційному відеозверненні. На цьому ж він наголошував і під час виступу у Верховній Раді. Я хочу нагадати загальний контекст. Ми з вами почали працювати дуже недавно. Протягом перших 2 тижнів ми повинні були внести проєкт бюджету відповідно до закону. Ми це зробили. Після цього комітет бюджетний, тобто депутати, опрацьовували пропозиції. Ми на цьому етапі втручатися в бюджет не можемо. Сьогодні я вам дякую за готовність і прошу вас підтримати пропозиції ваших колег до бюджету. Зараз наші колеги завершують підготовку макропрогнозу на наступний рік. Тобто ми зрозуміємо з вами, скільки грошей у нас реально буде. Тому що немає сенсу ділити то, чого немає. Бо наше завдання зараз – зрозуміти реалістичну статтю доходів. І до 2 листопада – подати з урахуванням всього того, що ви сказали, нормальний справжній документ, який ми зможемо дискутувати до 2 читання. Пане Володимиру, все ж таки, а як ви можете прокоментувати бюджет на 2020 рік? Чого чекати українцям від цього документу та можливих правок від народних депутатів? Найперше слів прем'єр-міністра, який сказав, що ще будуть коригувати макропоказники, і ще до кінця невідомо, в принципі, які будуть надходження до бюджету, то це означає, що 15 вересня, виконавши вимоги законодавства України, внесли до Верховної Ради таку собі болванку. Тобто, просто якийсь документ, який без сумніву буде коригуватися, принаймні, до 2 читання. Ну, очевидно, що цей документ готувала міністр фінансів, яка дісталася у спадок новому уряду від попереднього уряду Гройсмана. І, очевидно, вона там записувала всі ті наробки, які були раніше. І, звичайно, він буде коригуватися. Ясно, там вже є інформація про те, що зустрічався прем'єр-міністр з депутатами від «Слуги народу», пообіцяв врахувати, скажімо, їхні, як в народі кажуть, хотілки. Тобто, можливо, цьому пані Маркарову залишили на своїй посаді, як ви вважаєте? Я думаю, що швидше всього її залишили на своїй посаді у зв'язку з другим фактором, про який я хотів сказати. У нас традиційно уряди всі, вони дуже ретельно прислуховуються до тих порад, щоб не сказати вимог, які виставляє Міжнародний валютний фонд до України. Ми знаємо, що вже була делегація МВФ в Києві. Після того наші чільні представники разом з головою Національного банку поїхали у Вашингтон до штаб-квартири Міжнародного валютного фонду. І зараз очікується приїзд, візиту відповідь представників Міжнародного валютного фонду. Я думаю, що з врахуванням їхніх побажань ми, власне кажучи, побачимо новий бюджет. Ну, в принципі, ті побажання, які вони виставлять, вони дуже сильно, скажімо, не є таємницею, тому що, напевно, це будуть ті самі вимоги, які були і раніше. І продаж землі, ціни на газ, так, це обмеження соціальних програм, то є
я думаю, що ми ще поговоримо про всі ці речі. Але вже одну вимогу, напевно, наперед пані Маркарова, яка, власне кажучи, мабуть, і залишилася в складі нового уряду, тому що вона якраз і співпрацює з МВФ, і, можливо, за побажанням наших партнерів з МВФ. І одна з таких вимог – це дефіцит бюджету. Він в цьому проєкті бюджету, вже в першому читанні, він безпрецедентно маленький – 2,09%. Що, напевно, є знак того, що і далі будуть видатки, ну, будуть обмежені в першу чергу соціальні видатки, і новий уряд у зв'язку з цим бюджетом буде проводити ту соціально-економічну політику, яку називають неоліберальною чи монетаристською, яка тобто буде... Тобто скорочення усіх соціальних програм, антисоціальні, освіти, таке інше. Так. Зрозуміло. А нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до нашої розмови у прямому ефірі. Телефон 0800 21 26 20. Ви бачите його на екрані. Дзвінки безкоштовні. Запитання до вас, пане Андрію. Як ви оцінюєте документ, проєкт бюджету на 2020 рік? Які саме правки можуть внести народні депутати? Яким чином це вплине на громадян України? І яким саме чином це буде відбуватися на соціальній сфері? Ну, по-перше, перше прочитання бюджету зразу наводить на думку, що це зовсім не бюджет кінця епохи бідності, якогось розвитку країни. Це продовження, я погоджуюсь з колегою, продовження антисоціального курсу попереднього режиму Порошенка-Гройсмана. Да і що казати, вони навіть не приховуючи, вони недовго думаючи взяли бюджет, який був напрацьований ще урядом Гройсмана, і в один в цифру його представили Верховної Раді. Один позитив тільки в тому, що вчасно подали 15 вересня, як того бюджетний кодекс вимагає. Щодо соціальних показників, ну, що казати, всі соціальні стандарти базові, починаючи з прожиткового мінімуму, мінімальної зарплати, мінімальної пенсії, вони фактично вдвічі менше від реальних показників, які обраховуються тим же Міністерством соціальної політики. Як приклад, з 1 січня наступного року уряд затверджує в проєкті держбюджету мінімальну пенсію в розмірі 1638 гривень. А то ж Міністерство соціальної політики пише, що вже в липні цього року мінімальна пенсія, прожитковий мінімум для непрацездатних була 3175 гривень. Тобто практично вдвічі більше, ніж то, що уряд закладує в бюджет. Так само і по мінімальній заробітній платі, яка з 1 січня планується, 4723 гривні, а профспілки кажуть, що вона повинна бути не менше 7 тисяч гривень. Ну і навіть вперше таке було, що уряд написав, що насправді прожитковий мінімум загальний повинен бути не менше, ніж 4256 гривень, але ми цього не можемо написати, ми пишемо вдвічі менше 2027 гривень. Ну, це просто як знущання вже таке. Відверте. Можливо, просто в бюджеті немає грошей, і вони просто не можуть. Ну, а звідки вони з'являться, якщо уряд не хоче звертати пропозиції навіть на депутатів з інших фракцій, які подавали законопроекти щодо реальної деофшоризації нашої економіки, щодо детінізації, щоб дало би десятки додаткових гривень в бюджет, саме доходну частину. На це не звертають увагу, мабуть, тому що урядовці самі користуються цими чорними офшорними схемами, тому можна збільшити дивіденди на обкладання більше, щоб податок був на дивіденди, на рояльті, що використовують великий капітал. Але ж вони йдуть іншим шляхом. Вони збільшують, ми бачимо, податковий тиск якраз на дрібний і малий бізнес. Фактично йде політика знищення тих же ФОПів. Дякую, ми зараз повертаємось до цієї теми. Зараз якраз щодо цих цифр і тарифів. Як відомо, минулого тижня Верховна Рада у першому читанні ухвалила проєкт бюджету на 2020 рік. Скільки грошей заплановано на пенсії, зарплати і субсидії, давайте подивимось.
У проєкті державного бюджету на 2020 рік закладено 1 трильйон 79 мільярдів 500 мільйонів гривень доходів. Видатки складатимуть понад трильйон гривень. Дефіцит трохи більше 95 мільярдів гривень. Більше ніж торік закладено на охорону здоров'я 108 мільярдів гривень проти 98 у 2019-му. Зменшились видатки на субсидії. У 2020 році уряд планує виділити 47 мільярдів 600 мільйонів гривень. Минулого року сума була на 8 мільярдів більшою. Прожитковий мінімум становитиме 2189 гривень. Мінімальна зарплата підвищиться на 550 гривень і буде 4723 гривні. Мінімальна пенсія зросте до 1769 гривень, торік вона була трохи більшою за 1600 гривень. Нагадую, цифри, я вам звернув увагу, що з 1 січня мінімальна пенсія 1638 гривень, і такою буде залишатись півроку до кінця липня наступного року. А вже з 1 грудня тільки наступного року вона буде 1769 гривень. На кінець року тільки, один місяць в цьому році, так що ваші редактори не дуже коректно підготували ці цифри. І що хотів би додати, дійсно, ви бачите, що на 8 мільярдів гривень зменшується сума грошей на ті ж субсидії. Ну, як так сталося? Що у нас населення стало більш заможним? Чи, можливо, і навіть більше того, ви бачите, можливо, що... Можливо, просто дуже багато людей вмерло. Ну, як це розуміли? Не так. Це тому відбувається. З іншого боку, ми бачимо, що... Ніхто не збирається знижувати ціни, тарифи на опалення. В той же час намагаються зменшити кількість отримувачів субсидій за рахунок того, що всередині минулого року були прийняті зміни в правила нарахування порядку видачі субсидій. Вони стали більш жорсткими. І що там чорним по білому написано? Якщо в родині є хоча б один член, який тимчасово не сплачує єдиний соціальний внесок, то вся родина в цілому позбавляється права на отримання субсидій. А кого це стосується? Безробітних родин, родин заробітчан, тому що заробітчани тимчасово не можуть сплачувати єдиний соціальний внесок. І таким чином вдалося скоротити майже вдвічі кількість отримувачів субсидій. Ну, якщо на кінець 2017 року у нас майже 7 мільйонів домогосподарств отримували субсидії, то на початок жовтня цього року їх залишилось 2 мільйона 800 тисяч. Ну, може, на опалювальний сезон вони трохи будуть збільшені, але не набагато. Да? Це така послідовна політика держави. Тобто штучно роблять більш жорсткими умови отримання субсидій. Ну і так само, якщо людина заборгувала невелику суму грошей, ну, більше ніж 340 гривень за комунальні послуги, вона автоматично втрачає право на отримання субсидії. Чи заборгованість за комунальні більше 2 місяців. І таких дуже багато правил, які штучним чином зменшують кількість тих, хто має право претендувати на субсидії. Ну і основний удар прийшовся по родинам заробітчан, які за оцінками того ж Міністерства соціальної політики від 5 до 7 мільйонів людей. І кожен з них же має свою родину, і ця родина автоматично втрачає право на отримання субсидій. Дякую. Пане Володимире, як ви покоментуєте те, що Гончарук вважає, що все ж таки 4,5 тисячі гривень – це нормально для якогось життя? Яким чином це можна зрозуміти, зважаючи на те, що якщо перевести це в долари, то там навіть 200 доларів не буде? Ну так, ну хотілося б так трошки сумно пожартувати, що це абсолютно вистачить для того, щоб місяць їсти всій сім'ї, зібрати дитину в школу, одягнутися, забити холодильник, а на те, що залишиться, ще з'їздити в Туреччину чи в Єгипет. Ну, без... На жаль, у нас не квартал 95 в ефірі, але все ж таки інше. Зверніть увагу, що в тих же правилах нарахування субсидій написано, якщо ви виїжджаєте за кордон на відпочинок, ви автоматично, в той же Єгипет, ви автоматично втрачаєте право на отримання субсидій. Якщо пенсіонерку, онуки чи діти вивезуть на відпочинок, то вона втрачає право на субсидії. На жаль, от такі зараз правила. І обмеження соціальних видатків, воно йде не тільки в тому плані, як
казав Андрій, що стали більш жорсткими правила нарахування субсидій. Вже там анонсували в уряді так звану, як вони кажуть, верифікацію соціальних виплат. Наприклад, що іноді, якщо в сім'ї пенсіонерів хтось помирає, то там за довіреністю ще продовжує отримувати, скажімо, той пенсіонер, який залишився в живих, пенсію, і, мовляв, треба це якимось чином припинити. Ну, це, ну, надзвичайно цинічно. Тим паче, що в багатьох країнах Європи, от я знаю, як мінімум в Греції, в Іспанії, там, якщо помирає хтось із подружжя пенсіонерів, то другий член сім'ї продовжує отримати цілком офіційно цю пенсію. Тому що ми розуміємо, ну, от ми там побачили розмір мінімальної пенсії, який отримують, на жаль, у нас дуже багато українців. 7 мільйонів мінімальну пенсію отримують, 7 мільйонів пенсіонерів. І чи вистачить одна, не те, що на одну, хоча б на дві пенсії прожити нормальній людині. Так само обмеження будуть стосуватися, анонсували вже міністр освіти, зменшення кількості державних вузів і, відповідно, тобто, зменшення... Це така політика продовження економічного геноциду. Продовження, так само тих реформ в лапках колишнього виконуючого міністра охорони здоров'я, що призводить до зменшення, відповідно, медичних закладів, тобто знову-таки зменшення кількості соціальних виплат. Загалом політика, ну, абсолютно йде в руслі вимог МВФ і, скажімо так, великого капіталу, як українського, так і транснаціонального, перетворення України, яка колись мала дуже багато висококваліфікованої робочої сили, країну з дешевою робочою силою, такий сировинний придаток, що в яких, в принципі, на людині виділяються такі кошти, які просто необхідні для відтворення його робочої сили. І все. І більше ні на що. По суті, ні на освіту, ні на культуру. Тому що люди в Україні їм потрібні лише для того, щоб вони створювали прибутки для відповідних корпорацій. І все. А я от, якщо читати визначення геноциду, там є теж пункт створення умов, при яких на певній території певна категорія людей чи народ вимирає. Якщо ми бачимо, що в Україні створюють умови, при яких фінансово неможливо вижити і ніде взяти звідкись ці гроші, то ми можемо говорити, що політика МВФ та політика уряду – це продовження політики так званого економічного геноциду. Ви як правозахисник, я думаю, що ви можете кваліфіковано відповісти на це питання. Ну, так, ну, я думаю, що все-таки відповідально треба ставитися до своїх слів. Я би все-таки не вживав слово «геноцид», але… Але це визначення просто, ну, та, але, співпадає, але, з тим, що зараз коїться в Україні. Але я от, чим, в принципі, на мою думку, визначається ефективність економіки там, чи економічної моделі? Це скільки на, в даній країні, на даній території людей можуть працювати і отримувати гідні доходи для того, щоб прожити. У нас колись була країна, в якій було 52 мільйони людей, і була доступна і безкоштовна, я про якість навіть не говорю, медицина і освіта, і ці 52 мільйони могли знайти тут собі роботу і могли жити. Зараз у нас, от, оскільки, як ви сказали, геноцид відбувається, можливо, так, люди просто змушені виїжджати, бо країна, територія не може забезпечити роботою і гідним доходом таку кількість людей. Тому кількість людей у нас зменшується, і в цьому плані зменшення населення, а подекуди і вимирання, тому що ми дійсно маємо збільшення смертності в Україні, там, зменшення народжуваності, воно, очевидно, може підпадати під визначення того, що для, власне, існуючі соціально-економічної моделі, для великого капіталу, який отримав політичну і економічну владу в Україні, і для транснаціональних корпорацій такої кількості людей
в Україні не потрібно. Ну, тобто вони цілеспрямовано роблять такі умови, щоб кількість населення скорочувалася в Україні? Ну, я не думаю, що тут цілеспрямовано умови, щоб скорочувалася, але ті заходи, вони роблять всі ті умови для того, щоб мати дешеву робочу силу, сировинний придаток, ринок збуту, те, що їм економічно вигодно. А це, в свою чергу, без сумніву, веде до зменшення кількості українців в Україні. Дякую. А нашим телеглядачам нагадую, що ви можете долучитись до дискусії у нас в ефірі, зателефонувавши за телефоном, який ви бачите на своїх екранах. І до інших тем. Верховна Рада ухвалила закон щодо перевірки пенсії, субсидій та інших соцвиплат. Ініціатором законопроекту став народний депутат від «Слуги народу» Данило Германцев. У сесійній залі документ підтримали 249 народних обранців. Законом, зокрема, пропонується запровадити верифікацію виплат, які здійснюють за рахунок коштів державного та місцевих бюджетів, а також фондів соціального та пенсійного страхування. Повноваження щодо здійснення перевірки державних виплат покладено на Кабмін. Шановні колеги, ставлю на голосування для прийняття в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними правками проєкт закону про верифікацію та моніторинг державних виплат, реєстраційний номер 1231. Ставлю на голосування. Прошу підтримати та проголосувати. За 249. Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Пане Андрію, як ви можете прокоментувати таку ініціативу від наших верховних від депутатів Верховної Ради? Тобто, як це зрозуміти? Ну, це продовження такого тотального тиску на громадянина, тому що цими законопроектами і попередніми, якщо за Єрисько приймались, фактично кожна людина, яка звертається по допомогу соціальну до держави, повинна розуміти, що вона підписує певні документи, вона дає згоду на певне обмеження своїх прав людини. Ну, по-перше, щодо людей, що отримують соціальну допомогу, не діє фактично закон про банківську таємницю, не діє закон про таємницю персональних даних. Вони можуть в будь-який момент будь-якими перевіряючими органами перевірені, розголошені і так далі. Тобто, крім того, у нас є інститут соціальних інспекторів, які можуть без попередження прийти, як в тому законі написано, перевірити соціальний стан родини. Тобто, грубо кажучи, який у вас холодильник, телевізор, і що в тому холодильнику і так далі. І чи відповідає це уяві інспектора про вашу бідність? І чи можете ви отримувати субсидію, чи там допомогу для малозабезпечених родин? І зверніть увагу, що «Слуги народу» приймають закони, я вже бачу, не розуміючи, що вони приймають. Ну, дивіться, я розумію, все-таки держава, якщо вона надає якісь від допомоги, вона має право зробити верифікацію людською мовою, перевірку, наскільки адресно, наскільки виправдана ця родина отримує цю допомогу. Але разом з тим, чому до соціальної допомоги відноситься пенсія? Пенсія – це не допомога. Пенсія – це страхове, у нас же соціальне страхування. Пенсія – це соціальне страхування на випадок старості. Да? Це фактично відкладена людиною зарплата на свою старість. Причому держава забирає в примусовому порядку, відкладає, каже, що це на старість. То яке відношення має до на випадок там, лікарняних чи нещасний випадок на виробництві, страхова виплата? Яке держава має право і відношення до страхових внесків, які збираються сплачувати застрахована особа? Це її гроші. Чому держава своє нос не в свої гроші? Це не бюджетні гроші. Це просто кажуть про те, що люди, які писали цей закон, вони навіть отакі дрібниці, такі елементарні речі, вони просто не розуміють. Дякую, у нас є телефонний дзвінок у студію. Слухаємо вас, ви в ефірі. Вітаю вас, ви в ефірі, слухаємо вас. Алло, добрий вечір. Доброго вечора. У мене троє дітей. Я отримую пенсію за утілітар міста. Скажіть мені, будь ласка, яка вона должна бути послуги? Якщо у мене чоловік помер 43 роки, і в нього не вистачало до шахтерської пенсії 3 місяці, він пенсійним структуром.
Дякуємо вас, зрозуміло питання. Пане Володимире, як ви зможете відповісти на таку ситуацію? Я просто не зовсім добрий був звук, якщо можна, коротко сформувати. Тобто, щоб шахтарська, я так розумію, пенсія, 3 місяці треба було допрацювати, але чоловіка звільнили, і таким чином він залишився з самою мінімальною пенсією, яка тільки може бути. Тобто, ну, така ситуація, насамперед, я думаю, що дуже розповсюджена в Україні, тому що, я так розумію, все ж таки, з міністерських кабінетів є певна чітка команда, щоб зменшувати усілякі доплати і збільшення пенсії, тобто, щоб зменшити нагрузку на бюджет. Я, до речі, про цю проблему чув не тільки от зараз від телефонного дзвінка, а від нашого телеглядача, а реально така проблема існує. І дуже багато людей з цього приводу постраждало. Знаєте, на жаль, я не можу бути в даному питанні оптимістом. І думаю, що якраз ці проблеми ще збільшаться найближчим часом, тому що анонсували «Слуги народу», ну, власне кажучи, правляча партія, ухвалення нового Трудового кодексу. Поки що він розробляється чомусь навіть не в Комітеті Верховної Ради відповідному і не в Міністерстві соціальної політики, а в Міністерстві економіки, які очолює… Навіть не публічно. Ну, навіть от Третьякова, голова комітету, вона не могла сказати якісь конкретні параметри, але все-таки заявила, це, до речі, заявляв і президент Зеленський на зустрічі в Києві з бізнес-середовищем і навіть в Стамбулі з турецькими бізнесменами, що цей трудовий кодекс буде обмежувати права найманих робітників на користь, власне кажучи, власників роботодавців. І якщо в такому ключі буде ухвалений новий трудовий кодекс, то звільнення власне робітників буде набагато легше. Там не тільки про це йдеться, йдеться про те, що можна буде і людей, які вийшли в декретне, звільняти, там, скажімо, вагітних не брати на роботу і так далі, і так далі. Тобто, по суті, все це робиться для того, щоб дати власникам і щоб здешевити саме робочу силу, а натомість засіб, яким робітники би могли захищати свої соціальні права, тобто страйки, планується зробити набагато більш… Їх і так, насправді, у нас провести достатньо важко. Практично неможливо, так, навіть по нинішньому законодавству. Але все-таки ми маємо зараз, от буквально навіть цього минулого року, кілька таких вдалих, як кажуть, італійських страйків. Це, наприклад, там залізничники, які возили на ArcelorMittal. І там, коли шахтарі просто спускаються в забої і не виходять, то на тому ж ArcelorMittal вдалося дещо добитися підвищення заробітної плати. Але в новому трудовому кодексі планується обмежити як права профспілок, так і права робітників на страйк, тобто на захист своїх соціальних прав, от як в цьому випадку ще наша слухачка. Дякую, пане Андрію. Ну, я хотів би додати, дуже важлива тема. Тому що от, ну, це яскравий вираз цього лібертаріанства, що є у нас зараз панівною ідеологією владної партії «Слуги народу». Вони ж кажуть, ми лібертаріанство. Ну, іноді вони кажуть, навіть не розуміючи що, тому що за теорією лібертаріанства це крайня форма ліберальної, це екстремістська, я би сказав би, радикальна форма ліберальної течії, яка взагалі відкидає будь-який соціальний захист людини. Я вважаю, що держава – це тільки нічний сторож за приватною власністю і не більше. А от щодо Трудового кодексу, дійсно намагаються написати в бік роботодавців з перевагою. Хоча ті люди, які це кажуть, знову ж таки, вони не читали не Європейську соціальну хартію, яку Україна на початку 2000-х ратифікувала, там є певні вимоги, да? І в європейських країнах якраз, в тих же Європейського Союзу, там подібні документи до Трудового кодексу якраз пишуться з невеликою перевагою, а все ж таки в бік найманого працівника, тому що апріорі це не рівні сторони. Робітник завжди буде слабший за роботодавця, хоча б тому, що роботодавця є більше грошей, він може найняти, якщо виникне судовий спор, більш якісного адвоката, навіть з цього виходячи. Наші, на жаль,
урядовці молоді, нові цього не розуміють. Да? І от на це треба звертати увагу. Дякую. І у нас є ще один телефонний дзвінок у студію. Вітаю вас. Да, вітаємо вас, ви в ефірі, слухаємо вас. Я з Помаради, Дніпровської області. Вам переді мною дзвонила жіночка. Що у неї виходить кормильця пенсія, розумієте? І три місяці не вистачало до шахтерської пенсії. Ви її плохо слышали. Да. Ну, треба було їй обратитися куди-то, щоб їй допомогли в цьому. Три місяці не вистачало, щоб отримати повноцінну пенсію по утері кормильця. У нього троє діток. Я понял. Можно я отвечу? Я хочу спросить, когда будут проверки на местах, все вот эти вот чиновники, которые себе присуждают пенсию. У меня пенсия 1500, а у меня субсидия летняя 370. Ну это смешно, как жить? Дякую, питання зрозуміло. Кто назначил электроэнергию 130 кВт? Дякую, питання зрозуміло. Ну, дійсно, це турбує людей на місцях, от питання пенсії, тим більше несправедливе нарахування. І дійсно, жінка втратила кормільця, він шахтар, і я так зрозумів, що не вистачало 3 місяці до необхідного стажу, щоб отримувати відповідну пенсію. Куди треба йти в такій ситуації? Я думаю, що це питання зрозуміло, я звернуся до зараз народного депутата, голови профспілки якраз незалежних гірників, шахтарів Михайла Волинця. І я думаю, що ми зробимо все, якщо там координати нам залишити, щоб допомогти цій жінці. Можливо, все ж таки перевіряти, треба перевіряючих оці от виплати? Ну, взагалі подивитись, наскільки законно там відмовили, які є підстави для отримання цієї пенсії і так далі. Ну, треба в кожному індивідуальному випадку, це, як правило, ці питання доволі складні, і треба окремо з людиною розбиратись, так за 5 хвилин в телі ефіру ці питання не вирішиш. Але разом з тим зверніть увагу, що зараз заборгованість шахтарям по заробітній платі більше, ніж за 4 місяці, причому на державних шахтах, і перевищує більше мільярда гривень, це більше половини всієї заборгованості по країні, по заробітнім платам. І яке дивне співпадіння. А у нас один чиновник, про що казала жінка, пан Кобілєв, собі нещодавно виписав премію рівно в 1 мільярд гривень. Да? І виходить так, 1 мільярда гривень хватить, щоб виплатити заборгованості всім шахтарям, і 1 мільярд гривень забирає собі одна людина, пан Кобілєв. У нас такий ще один лібертаріанець. Зарплати в 300-400 тисяч у місяць не вистачає, тому... Да, зарплати в 3 мільйони гривень на місяць йому мало, тому він собі ще в місті з Вітренко. Але все ж таки, якщо ми бачимо, публікував пан Портнов контракт, по якому з панами російські залізничні дороги нам завозять вугілля. Ну, тобто ми всі розуміємо, що це вугілля з непідконтрольних територій, а в нас гірникам не платять заробітну плату. Тобто в Панаму купувати панамське вугілля так зване можна, тобто туди гроші є, а тобто робітникам і шахтарям зарплату компенсувати немає грошей. Тобто от яскравий приклад. Причому завозять на шахти Львівсько-Волинського басейну, там де якраз державні шахти, там де шахтарі вже 4 місяці не отримують зарплату, їхнє вугілля зі складів не забирають, а в той же час, бачите, завозять по офшорним контрактам іноземне вугілля, фактично позбавляючи наших шахтарів робочих місць, зарплати і взагалі якогось майбутнього для них і для їхніх родин. А як це назвати? Це якась диверсія? Чи яким чином це можна охарактеризувати? Тому що... А так само і з електроенергією. Да? Коли у нас є достатньо потужності виробляти свою електроенергію, тому що електроатому доволі дешево, а ми беремо, завозимо з Білорусі нібито електроенергію і тим самим вбиваємо свої генеруючі можливості. І так я просто не виключаю, що вже не так довго, коли разом з шахтарями будуть страйкувати, вимагати зарплату, вже тепер енергетики, теплові станції, які в першу чергу, да, там, інші просто позакриваються, тому що не будуть витримувати конкуренції з цією іноземною електроенергією.
Дякую, пане Володимире. Як ви можете відповісти на питання жінки щодо, яким чином можна вижити на такі величезні зарплати та пенсії? На такі величезні зарплати та пенсії, як у наших топ-чиновників, там в Нафтогазі, я думаю, вижити можна абсолютно нормально. Щодо тих, щодо того, що пропонують українцям, мається на увазі в першу чергу, найманим робітникам і пенсіонерам, безробітним і таким категоріям, то без сумніву доведеться все більше і більше, скажімо, затягувати свої пояси, враховуючи те, що дійсно відводиться їм доля лише ті виплати, які би просто підтримували, відтворювали робочу силу. І ну, що пропонувати? Так, без сумніву, от коли перше питання, яке ми не зовсім почули, да, там, то, звичайно, треба вирішувати дуже індивідуально, і цілком можливо, що і Михайло Волинець зможе допомогти в даній ситуації. Тут, можливо, теж треба звертатися до суду, просто треба знати. Тобто це справа профспілок. Але питання в тому, щоб, ну, розумієте, тут же ж питання, як це називати. Це називається дуже просто. Це соціально-економічна політика, неоліберальна там, чи лібертаріанська і так далі, яка проводиться в інтересах великого капіталу в Україні і транснаціональних корпорацій. В даній ситуації, звичайно, можна боротися. І треба намагатися боротися і суду, і судом, ну, і страйками. Трудовий кодекс новий не прийняли, і він не вступив в закон у силу. Але поза тим, все одно вже там зміни от вносяться. Наприклад, те ж саме Держпраці, яка намагалася контролювати, скажімо, наших роботодавців. Спочатку їм там заборонили переводити перевірки, тепер взагалі хочуть підпорядкувати від Міністерства соціальної політики до Міністерства економіки, яке очолює там видатний діяч лібертаріанського, напевно, руху, який казав, що його не цікавить там Україна, його цікавить більше там сальса і так далі, і так далі. Тобто питання в тому, щоб все це припинити, звичайно, треба намагатися діяти тими способами, які є зараз можливі. Але для того, щоб... Але треба розуміти, що навіть якщо можна добитися якогось часткового результату, якоїсь часткової перемоги, то все одно загальна політика від цього не зміниться. І для того, щоб все це зупинити, ну, тут треба зробити щось набагато більше. Наприклад, на виборах обрати представників тих політичних сил, які пропонують саме не ринкові так звані, а соціальні реформи, які в першу чергу необхідні Україні зараз. Або, якщо не на виборах, то Україна вже знає і вміє, я думаю, яким способом можна усунути ту владу, яка перетворює українців, ну, по суті, в безправних батраків. Але це реально дорого коштує. Що реально? Ну, зміна влади таким чином, коли от все ж таки хочеться і хочеться прямо зараз. Для початку здорового глузду наших громадян повинно від цього залежати. Дякую. Щоб вони в першу чергу на користь собі обирали владу, а не там по кіно чи ще якось там. Дякую. У нас є ще один телефонний дзвінок у студію. Ви в ефірі, слухаємо вас. А взірвався телефонний дзвінок. Пане Андрію, все ж таки продовжимо цю тему. А яким чином все ж таки боротися людям, якщо от в них там місяць, два, три не вистачає до того, щоб в них була підвищена пенсія, і їх просто звільняють для того, щоб не виконав пенсійний фонд своїх реальних зобов'язань? Тобто, яким чином з цим можна боротися? Ну, по-перше, треба подивитись підстави звільнення. Все ж таки той трудовий кодекс, кодекс законів про працю, який діє, він дозволяє боротися, хоча б є підстави, щоб суди виносили справедливе рішення на користь робітника. Інша справа, чи винесе суд рішення, але підстави є. От тому і хочуть лібертаріанці, роботодавці і змінити трудовий кодекс на свою користь, щоб вже навіть підстав таких юридичних робітників не було себе
захистити. І взагалі є навіть такі радикальні думки тої ж пані Третьякової, яка каже, а для чого нам взагалі трудовий кодекс, давайте його відмінимо, і всі питання трудових відносин між робітником і роботодавцем будемо вирішувати в контрактах. От там буде все описано, і розмір зарплати, і соціальний пакет, і так далі. А кому щось не подобається, йдіть судіться. І не треба взагалі, мов, кодекс законів про працю в цілому хочуть відмінити. У нас вже є законодавство, закон про колективний договір. Тобто, яким чином тоді от колективний договір є, а це те тоді вже, якщо долучають ще працівників, якщо відмінять трудовий кодекс, то і колективний договір не потрібний буде. Але з іншого боку, зверніть увагу, що пан Гетьман це ще відмітився ще одним законом, 1231, яким фактично він в 5 разів зменшує штрафи роботодавцю за те, що він нелегально використовує робочу силу і не оформляє на трудовий контракт свого робітника. Тобто знімає практично покарання за тіньову зайнятість. От якесь у владі шизофренія. З одного боку, пан президент Зеленський підписує указ про боротьбу з тіньовою економікою, з тіньовою зайнятістю, вимагає уряд прийняти міри, карати недобросовісних роботодавців. І в той же час пан Гетьманцев, голова комітету Верховної Ради з податкової політики від «Слуг народу», від партії президента, вносить законопроект, який фактично знімає відповідальність за недобросовісних роботодавців за те, що вони нелегальну робочу силу використовують. Да? Тобто якісь протилежні зовсім на словах одне виходить, а на практиці зовсім інше. Заохочує якраз тіньову економіку, що роботодавець буде знати, якщо у нього працюють нелегально працівники, він за це не оформлений як слід, він за це ніяк не буде покараний. Дякую, пане Володимир. До вас таке питання. Все ж таки, а якщо ми подивимося, яким чином можна захистити реально робітників, навіть коли в нас, можливо, буде змінений трудовий кодекс, якщо вступить в силу більш жорстке законодавство. Тобто, мабуть, треба якусь противагу, тобто, мабуть, яким чином можна з бюджету фінансувати адвокатів, які будуть захищати робітників в трудових спорах. Тобто, ми бачимо, що цього зараз немає, і реально найняти адвоката, щоб він відстоював права простого найманого робітника, якщо, наприклад, зарплата в 10 тисяч гривень. Тобто, звідки з цієї зарплати взяти кошти на адвоката, тим паче, якщо людину звільнили, і в неї немає того рівня доходу, немає навіть тих 10 тисяч гривень. Тобто, яким чином відстояти своє право? Тобто, логічно ж було б, щоб все ж таки був якийсь фонд і адвокати, які мали б захищати працівників у такому випадку. Як ви вважаєте? Так, насправді ті засоби, якими можна зараз боротися за свої права, це в першу чергу це суд відповідно до трудового законодавства, але ми прекрасно розуміємо, що у робітника немає ні часу, ні фінансів, ні якихось інших ресурсів. Я ж якраз свого приводу і кажу, так, що так, для того, щоб реально, тим паче, що ці суди можуть тривати там дуже... Рік, два, три, це нормальна практика. Дуже. На це би повинні були по-справжньому профспілки виконувати свою функцію, головну захист найманого працівника. Але, на жаль, ми бачимо офіційних профспілок, що вони цим не займаються. Я хочу якраз, власне, хотів те, що Андрій сказав тільки, що такі фонди завжди, і профспілки взагалі виникали історично, як це об'єднані робітників, які збирали кошти на захист, власне кажучи, своїх прав. Такі би функції малися виконувати профспілки. Але ми бачимо зараз, що профспілки в більшості випадках контролюються роботодавцем. І якщо там людина вступила в якусь іншу профспілку, її просто звільняють. Так, є такі моменти. От, власне, тут згадали про Конфедерацію вільних профспілок України. Вона є незалежною і ефективно захищає своїх членів. З іншого боку, є Федерація профспілок України, але там теж її трохи звинувачують в тому, що це такі жовті профспілки. Іноді вони навіть ще за часів Порошенка там призначили один. Реально можуть. От виходили влітку 2017 року, і пам'ятаю, 30 тисяч, це самим обережним таким даним, якраз могла зібрати Федерація профспілок України. Але там є різні профспілки. Одні такі, що, як то кажуть, бойові профспілки. От я, наприклад, можу сказати про профспілку будівельників і про профспілку залізничників, наприклад. Є і інші. Але питання навіть не в цьому. Питання в тому, що
насправді, знаєте, от кажуть, що там от десь на, чи в Сполучених Штатах, чи в Європі можна зібрати достатньо велику кількість фінансів для того, щоб, ну, скажімо, висунути кандидата. У нас, ну, дивіться, реально ж у нас немає робітників в Верховному, ну, я не маю на увазі Волинця, а, ну, реально дуже мало немає представництва. Лідерів. Немає представництва. Це дійсно проблема. Робітників. А якщо б, скажімо, можна було б зібрати певні кошти для того, щоб кандидат міг висунутися і пройти, але питання навіть не в тому, що люди не хочуть. Просто стан людей такий, що, в принципі, ну, там зібрати фінансовий стан, в першу чергу, економічний стан людей такий, що зібрати такі кошти важко. Існує, ну, в принципі, є у нас інститут безплатної правової допомоги, який, правда, це в кримінальних стосується, справ. Да, це стосується кримінальних справ і так далі. Якщо б ідея така, щоб запровадити таке для, скажімо, для трудових спорів. Ну, я думаю, що цю ідею можна розглянути. Тільки я дуже сумніваюся, що при теперішній владі, в теперішньому парламенті такі речі, в принципі, можуть пройти. І якщо би це робити за допомогою, скажімо, якихось міжнародних організацій, міжнародних об'єднань профспілок там і так далі, ну, то це, я думаю, що теж така річ, яка, ну, можна розглядати. Не певен, що це швидко можна зробити, але це хороша ідея. І, до речі, для початку можна було б хоча б відмінити держмито по тим судовим спорам, що стосується трудових відносин, соціального захисту робітника. Це логічно і нормально. Да. А то ж фактично там зараз держава значно збільшила це держмито. Да? Це вже не копійки, як раніше було. Це доволі велика сума. Давайте послухаємо людей. А зараз пропоную дізнатись думки громадян щодо закону про перевірку утримувачів соцвиплат. Наші журналісти вийшли на вулиці Києва, аби розпитати людей. Я считаю, что такая постановка вопроса, как проверка пенсионеров, все это приведет только к напряженности, к нервным стрессам у пенсионеров, и к хорошему это не приведет. Если честно, не розумію. Такие какие-то ходы, такие, знаете, и неприємно дуже. Якось так неприємно взагалі сприймати таку інформацію, тому що вона така, знаєте, не... ну, чи недосконала, чи якась незрозуміла людям. Для того, щоб не було таких перевірок, треба достойно мати, дати пенсію пенсіонерам, які її заслужили. І ніяких більше субсидій, ніяких доплат і виплат більше не потрібно. Порядок наводити в будь-якому випадку необхідно. Тому я положительно відношусь до такої ініціативи. Це ні к чому хорошому не приведе, це просто веде до того, що людям будуть надумано убирати субсидії. Ну, это государство работает на олигархов, мне кажется. Расстроить людей больше, как было еще. А что, пенсию, чтобы не повесить? Не повесить. Повесить на 5 гривен, а цены поднимут в 2 раза. Я поддерживаю, потому что неоднократно уже сталкивались, что деньги, которые должны были быть выплачены, а их не выплачивают. Так что, вот сейчас тоже иду по этому поводу в совбез. Посмотрим, що буде. Пане Андрію, все ж таки, давайте розберемося, а навіщо цей закон прийняли? Я ну, як громадянин України, розумію, що в пенсійному фонді, в уряді не бажають виплачувати пенсії людям на непідконтрольних територіях, які з якихось причин не можуть реально сюди в Україну заїхати. І таким чином користуються послугами так званих людей, які їздять між перетинають цю зіткнення зону і таким чином доставляють пенсію людям. Тобто ми бачимо, ну я так розумію, все ж таки, як уряд намагається цих людей повністю залишити без виплат, правильно розумію? Міжнародний валютний фонд каже нам, хочете отримати черговий транш, чергові кредити, зменшуйте державні видатки. Уряд нічого оригінального не може придумати, більше як просто зменшувати соціальні, в першу чергу, видатки. Завжди держава зменшує у тих, хто менше себе може захистити. Це старих людей, пенсіонерів, да, там,
малозабезпечених, от по ним можна бити, тому що вони менш організовані. В силу здоров'я ті ж люди старшого віку можуть менше себе захистити. От тому держава йде таким чином. А закон прийнятий нібито з благородною метою перевірити виправданість виплати соціальних виплат, типу, з економію. Але я хотів би сказати, навести такий цікавий факт, що в законі того ж Гетьманцева буде перевіряти не Міністерство соціальної політики, а буде перевіряти Міністерство фінансів. А Міністерство фінансів ще за часів Єрейського намагалось запроваджувати оці програми верифікації, гранти іноземні на це навіть отримували. І спожили, витратили на ці цілі Міністерство фінансів більше 70 мільйонів гривень. А в ітогі вони перевіряли пенсійний фонд, вони знайшли там порушень там, на декілька мільйонів, там на 2 чи 3 мільйони. От і порівняйте, 70 мільйонів чиновники спожили, з'їли цих грошей, а знайшли порушення на 20 разів менше, ніж вони самі витратили із державного бюджету і грантової допомоги. Це було реальне порушення, тому що ми розуміємо, що... Ну, знаєте, там кому стара людина, ну, туди подивилась, там погано бачить, не там, не в ту графу щось записала, не там кому поставила, а формально з комп'ютерної перевірки, да, автоматичної, це виходить, це програма сприймає як порушення. І людині відмовляють в отриманні пенсії. Потім вона місяць пенсію не отримує, поки перевірять, що це формальна якась помилка, а не злий умисел і так далі. Гончарук розуміє, що щоб перевірити всіх пенсіонерів, це 11 мільйонів і 500 тисяч, я ще не помиляюсь. Приблизно десь. І щоб перевірити таку кількість людей, треба просто ще мільярди гривень, щоб найняти чиновників, які це зроблять. Тобто це ще така от дуже серйозна сума, яку треба виділити. Я правильно розумію? Ну, вони кажуть, що вони хочуть об'єднати державні реєстри, так, да, так. Там, і податкову, і Міністерство соціальної політики, і інших служб соціальних фондів, да, і по цим реєстрам там звіряти, перевіряти і так далі. Але ж вони хочуть утримувати, відтворити і створити цілий такий державний інститут соціальних інспекторів, які будуть ходити по квартирам і перевіряти соціальний стан родин, ну, по факту будуть перевіряти, бідна ця родина чи не бідна і так далі. Ну, вони ж зарплату будуть інспектори перевіряти. Але ж це створює поле для корупції, да? Тому що буде більшого певні інструкції є у цих інспекторів, і вони будуть суб'єктивно визначати, достатньо бідна людина чи не бідна, а якщо його там, вибачте, гаманець збільшиться на 200 гривень, то цього інспектора, то він може і, дякую. І так, дякую. І так подивитись. Це ж таке. Пане Володимире, як ви можете поставитись до цього от інституту соціальних інспекторів? І все ж таки, ну реально, скільки коштів треба, щоб перевірити 11 мільйонів 500 тисяч пенсіонерів? Тобто, ну, мені чогось здається, що кошти, які буде споживати цей от інститут соціальних інспекторів, буде набагато більше, ніж реально там можуть знайти якихось порушень. Ну так, вони говорять, мається на увазі представники нового уряду, говорять про те, що є багато зловживань, мовляв, і треба їх всіх перевірити. Але насправді кількість людей, які можуть, скажімо, прожити там і без субсидії і так далі, це дуже-дуже мала кількість порівняно з тими людьми, от як ми говорили, коли бабуся отримує пенсію за себе і за свого померлого діда. Тобто реально це буде насправді боротьба за зменшення соціальних видатків і в першу чергу проти найбільш малоімущих прошарків населення. Кількість, скажімо, таких от зловживань, про які вони говорять, я думаю, там буде там якийсь відсоток. Насправді вона є не така вже велика, да, і це більше нагадує боротьбу не з бідністю, а боротьбу з найбіднішими людьми, щоб знайти той чи інший спосіб, щоб відмовити в допомозі, виплаті пенсії і так далі. Так, саме так. Тобто боротьба не з бідністю, а боротьба з бідними. А яким чином все ж таки людям, які на непідконтрольній території, з якихось причин не можуть приїхати сюди? Тобто ми ж розуміємо, що цей закон відрізає їх від якихось... Ну, тобто вони не зможуть приїхати і підтвердити своє постійне... Так, вимагає закон постійного проживання.
На одному місці. От ви як правозахисник, як ви це можете пояснити? Тобто ми ж розуміємо, що ці люди, ну що їм потрібно тоді, куди їм діватися? Ну ви знаєте, що ці речі не просто, вони порушують громадянські права, про що, до речі, говорили неодноразово. І міжнародні правозахисні організації, там були рішення Європейського суду з цього приводу, вони ще реально розколюють Україну, тобто створюють цю стіну між підконтрольною Україною і людям, які живуть на Донбасі. І коли вони змушені приїжджати на підконтрольну територію там і проходити через ці КПВВ, а там реально, ну такі умови ми знаємо, факти, коли люди просто вмирали на ці... Черги, і тим паче старі люди, яким все це було. І потім ще і колишній міністр соціальної політики їх називає мразями, то насправді, ну, що тут говорити, це якраз така діяльність, яка не тільки порушує соціальні права українців на непідконтрольній території, вона ще й відштовхує і створює оці от перепони для повернення Донбасу в склад України. Тому, без сумніву, це необхідно міняти. До речі, про це говорив от моніторингова місія ООН. Нещодавно з цього приводу заявляли. Просто я не бачу зараз ні в політичній волі, ні у президента, ні тим паче у представників нового уряду щось змінити в цьому плані і відновити права українських громадян. Дякую. І в нас є ще телефонний дзвінок у студію. Ви в ефірі, слухаємо вас. Віктор Харків, добрий вечір. Доброго вечора. Добрий вечір, Віктор Харків. Доброго дня, чути добрий вас, вечір. Формулюйте своє питання, ви в ефірі. Я проработав 36 років, 22 роки по нештазі. 6 років не платилося пенсіонні, не платилося. Откуда я знав, що не платили вони? А тепер в мене 1500. Я на третій групі, інвалід третій групи, серце. Я проработав був ще а в 1500 пенсія. Чому таке розпочинення пенсіонерів? Дякую, питання зрозуміло. Пане Андрію, як ви прокоментуєте, як так сталося? Ну, от бачите, ми ще перед цим незадовго казали про те, що є недобросовісні роботодавці, які нелегально тримають робітників, офіційно їх не оформлюють. А для чого? А щоб не сплачувати того ж єдиного соціального внеску до пенсійного фонду. І так вийшло, що людина 6 років працювала, думала все нормально, а виявляється, працювала неоформлена і за неї не платили відповідні внески в пенсійний фонд, а тепер прийшла за пенсію і кажуть, у вас там не вистачає 6 років. І, на жаль, замість того, щоб посилити покарання таких роботодавців, які заганяють економіку в тінь, слуги народу навпаки йдуть, щоб взагалі там позбавити практично їх будь-яких за це відповідальності. Дивні речі. Що зменшують в 5 разів штрафи. От так Гетьманцев, автор, про що ми казали. А людині, я би порадив, ну, звертайтесь до притомних депутатів, до вашого місцевого депутата, щоб він вам допоміг, чи до того ж там Михайла Яковича Волинця, я зроблю все, щоб там йому допомогти, розібратись. І знову ж таки скажу, що зараз в студії важко дати якусь пораду, тому що треба дивитись документи, підстави нарахування пенсії і так далі, чому відмовили те ж саме, і вже потім робити висновки, допомагати. Дякую. Пане Володимир, як ви можете коротко прокоментувати все ж таки таку ситуацію? Питання, чому таке ставлення до пенсіонерів, я думаю, що це зрозуміло. Розумієте, капіталізм, що найголовніше, це прибуток. А власна доля конкретного робітника, тим паче, коли він вже стає непрацездатним і виходить на пенсію, це, ну, абсолютно ніяким чином не хвилює. Всюди
добилися соціальних виплат і пенсій робітники, власне кажучи, своєю боротьбою, страйковою, або на виборах, коли обирали саме представників таких соціальних сил. Або на барикадах, важкою або на барикадах. Кров'ю добилися. І я хочу в цьому плані просто згадати буквально ті події, які відбулися буквально щойно в світі. Наприклад, пані Єрейська, яку ми згадували, була у нас міністром фінансів, вона поїхала Пуерто-Ріко, там, скажімо так, її призначили туди. Результат – величезне повстання народу в Пуерто-Ріко. Міжнародний валютний фонд там запропонував з уряду Еквадора зняти субсидії там на паливо. Результат – величезне повстання, уряд змушений був втікати з столиці, в кінці кінців відмінили ці вимоги МВФ. Нещодавно, от буквально на днях, знову таке величезне повстання в Чилі. Там проїзд на метро хотіли збільшити. Так, хотіли збільшити проїзд на метро. У нас там на транспорт постійно воно... У нас в рази, а там буквально на декілька відсотків ціле повстання. Дякую. На жаль, все ж таки ефірний час вичерпано. Тому я дякую нашим гостям студії, а від глядачів чекають дзвінків у наступній годині. Вже бачу у нашій студії політичного експерта Ірину Тиран та економіста Бориса Кушніра. Не перемикайте, повернемося за мить.